Локус. Слідами руїн. Протягом багатьох століть територія Запорізької області була символічним місцем сплетіння культур. Різноманітні археологічні пам'ятки в широкополих придніпровських степах залишили по собі кимерійці, скіфи, сармати, готи, гуни, авари, хазари, половці, печеніги, слов'яни. Після татаро-монгольської навали 1237-1240 років ця територія майже на два століття увійшла до складу Золотої Орди. У 1445 році Запорізькі степи по лівому берегу Дніпра увійшли до складу Кримського ханства. У 15-16 століттях історичні та природно-географічні умови сприяли виникненню на цих землях потужних осередків культури Запорізького козацтва. А поява Запорізької Січі на теренах острова Хортиця стала доленосною подією для національної історії всієї України. Вона була першим політичним формуванням з усіма ознаками республіки, довго зберігала свою незалежність та займала визначне місце в міжнародних відносинах. Наприкінці 18 століття ці землі увійшли до складу Російської імперії. Нині на державному обліку Запорізької області перебуває 8315 пам'яток археології, історії, культури та архітектури, з яких 12 об'єктів культурної спадщини національного значення. Як відомо, після зруйнування Запорізької Січі імператриця Катерина ІІ подарувала великі масиви нових земель своїм вірним дворянам. Землі ж навколо Олександрівська, нині місто Запоріжжя, разом з навколишніми козацькими зимівниками та хуторами дісталися генералу Василю Степановичу Попову. Саме він заснував тут невелике поселення, яке згодом стане містом Василівка. Дата заснування Василівки – 1784 рік. Однак офіційний статус міста було отримано лише у 1957 році. Коли Василь Попов пішов у відставку, він подався до Василівки, де почав масштабну розбудову родинного маєтку. Згодом його син Павло продовжив розбудову комплексу, на прилежній території якого висадив численні сади та виноградники. У 1860-ті роки вже третій представник Попових, відставний генерал Василь Павлович Попов, який володів аж трьома цегельними заводами у Василівці, побудував на території родинної резиденції власний чотириповерховий цегляний палац з п'ятьма вежами. Цей палац мав підвали, винні погреби, римські, фінські та російські лазні, бальну залу, велику вітальню, дзеркальні кімнати, власну картинну галерею і бібліотеку. Загалом до садиби входили додаткові службові приміщення, стайні, пейзажний парк з фонтанами, в якому останній господар палацу Юрій Попов започаткував традицію проведення симфонічних концертів під відкритим небом. Василівський історико-архітектурний музей-заповідник «Садиба Попова». Місто Василівка, Запорізька область. Архітектор – Бенуа Микола Леонтійович. Стиль – еклектика. 1864 року розпочалося будівництво, а вже в 1884-му будівництво палацово-паркового комплексу було завершене. 1907 року в садибі влаштовано етнографічний музей, де були представлені експонати 15 різних національних культур. У 1910 роки в садибі було обладнано метео- та електростанцію, а на даху було влаштовано астрономічну обсерваторію з телескопом. 1917 року родина Попових покидає маєток, а у 18-му садибу пограбовано і частково пошкоджено більшовиками. У 1925 році на території влаштовано свинарник, а в 34-му для спорудження будинку культури частину будівель садиби було розібрано на будівельні матеріали. З 44-го по 45-й рік залишки палацу пустили на будівництво доріг та корівників. В 50-х
Цеглу архітектурних споруд використали для будівництва комуністичної партійної адміністрації. Тривалий час замок Попова перебував у занедбаному стані. 1989 року проведено першу реконструкцію архітектурного ансамблю. А в 93-му садибі надано статус заповідника. В північному флігелі організовано музей. 7 березня 2022 року будівлю зумисно пошкоджено артилерійськими обстрілами, музейну експозицію пограбовано військами Російської Федерації. Локус. Слідами руїн. Історико-архітектурний музей-садиба Попових міста Василівка, Запорізька область. Даний об'єкт є, верніше був, одним з цікавих історичних об'єктів Запорізької області. Пов'язаний він з історією українського степу, з історією заселення і діяльності різних народів, зокрема з добою Російської імперії. Це останній, можливо, замок, який був в степах України, цікавий об'єкт для дослідників, цікавий об'єкт для розуміння тих процесів, які відбувалися в Україні 19 століття, 20 століття та й 21-го. Даний об'єкт носив характер не лише як музея давньої історії, а і використовувався як майданчик для сучасних експозицій, а також для проведення масових заходів, пов'язаних з тими чи іншими подіями, як в історії України, так і в історії інших народів, що населяли степ, Запорізьку область, таких як болгари, німці, греки, кримські татари та інші. З початком повномасштабного вторгнення садиба Попова опинилася під ударами росіян вже в перші тижні війни. Наступаючи на місто Запоріжжя, росіяни влучили в стайню, влучили в каретний зал, зруйнувавши один з поверхів, зруйнувавши вежу в стайні. Хочу зазначити, що каретний зал на момент його руйнації використовувався як спальний корпус для інтернату для дітей з вадами розвитку. Тому це подвійний злочин, оскільки постраждала не лише пам'ятка, а й постраждав дитячий заклад. Після окупації росіяни через деякий час розікрали музей, вкравши навіть мармуровий унітаз, який знаходився в експозиції. Цікавий факт, що в перший раз даний предмет було вкрадено ще більшовиками в 19-20 роках, і ось після повернення в 80-х, сьогодні, під час цього вторгнення, росіяни знову зробили цю крадіжку. На даний момент нам відомо, що росіяни розікрали все, що змогли погрузити в свої машини, розікрали реманент, розікрали цінні предмети, що мають відношення до історії даного музею. На жаль, є всі шанси у даного об'єкта бути зруйнованим ще під час звільнення Василівки. Оскільки бої, які зараз відбуваються на цьому напрямку, буквально в ці хвилини, носять важкий характер і застосування важкої артилерії, танків, літаків. Ми будемо щасливі, якщо садиба Попова збережеться. Якщо збережеться ця архітектурна пам'ятка, то в майбутньому, після перемоги, ми плануємо зробити з неї один з центральних краєзнавчих музеїв території, розповівши на його прикладі історію не лише 19-20 століття, а й починаючи з історії часів скіфів, оскільки навколишні території багаті на дані
пам'ятки, які досліджували археологи і про які інформацію у нас є. Тому маю надію, що садиба Попова збережеться хоча б в тому вигляді, в якому вона зараз є, і ми зможемо зробити її ще кращою, ніж вона була до війни.